что нафиг большой перегруз. О, дівчата та хлопці, всім привіт! Сьогодні ми відповідаємо на ваші запитання в нашій рубриці під назвою «Запитай у ЮАР». Оскільки дуже багато питань виникає, на які не можна відповісти одним реченням, наприклад, на яких інструментах грає Дімон та чому, сьогодні ми спеціально підготували для вас цей відос, щоб Дімон вам детально дуже розказав про всі ці плюшки, і в цьому є лише один мінус, бо Дімон може розповідати про свої гітари безкінечно. Тому поїхали, розпочинаємо наш цікавий відос. Ну, начнем с вот этой гитарки. Видно, да, серый? Видно. Эту гитару делал мне вообще мастер в Красноярске. На заказ. Тут каждый винтик, там, колки, цвет, все я выбирал, долго думал, долго ждал. Но Александр Слесаренко делал, спасибо, сделал круто. Одна из любимых моих гитар, вообще незаменимая. На записях участвовала, по-моему, мы писали у Герці полностью на этой гитаре. Да, полностью на цій гітарі, і ми використовували на у Герці, якщо видно або не видно, зараз покажу. Оце ось усилок. Ні, не видно. Не видно. А отак. Кстати, тоже он сделан на заказ, я помешанный на всяких таких штуках, на мастерах. Тоже сделал Виктор в Калининграде аж. Офігенно теж зробив. Всім спасибо. Деякі люди пишуть, що типа, де ви записували у Герці, ми хочемо також такий трушний саунд. Ну, багато полюбляють людей такий сирий альтернативний саунд, який можна отримати лише за коли ти записуєш на мікрофони. Безпосередньо так ми і робили. Тобто на своїй репетиційній базі ми просто брали мікрофони SM57 и какие мы еще тогда юзали? Два SM57. И еще юзали Audix I5. А, Audix, да. Audix I5. И записывали. Он не вложился. Да, тобто на цей гитарке мы записывали и другий трек 0535. Там еще не было інших гитар. На Лепском. А, уже на Лепском? Да, у меня было много гитар. До речи, Лепского я не бачу. Он продан. Це та зелена гітарка, яка була на відосі у Герці, якщо вам цікаво. По этой гітарі що ще? Блін, в ній є стекло, є гнусавость, є все. Fender не нужен. Я купив Fender Deluxe American. Лежить в сусідній кімнаті. Покупайте у мене його. Я обожнюю, коли як звучить ця гітара на некі. Коротше, тут можна навіть рифи фігарити. Воно якраз зараз на некі все время було. Розкажи про датчики, які в тебе тут. У мене датчики везде, абсолютно везде стоять АРБ. Це севастопольська контора, круто роблять. Я на всіх гітарах викидую повністю весь внутряк, все перепаиваю, міняю всю електроніку, міняю датчики. От ці гітари, з ними та ж ситуація. Які струни ти використовуєш, Дімон? Додаріо. Ні, не Додаріо. Вру. Данлоп. 1154. Хеві кор. Додаріо теж використовував. Но Данлоп побіжний. Да, Додаріо. Додаріо нам не підійшли. Так, я бачу в тебе медіатори Данлоп, так? Якщо... А, варіантів особо не є. Да. Да. Плоу, міліметр. Зарубай, зарубай щось там на некі, щоб показати всю. На неке, что на неке зарубать, чтобы... Якусь таку вкусняху. Давай, там такое и сыграем. Типа, що, міняємо гітару? Давай. Це ми, типа, знаєш, коли нам буде по 70 років, ми будемо з бородами такими, блін, ми будемо грати таку музню. Я, може, через год таку музню буду. Да, з іншим гуртом. Александр мене давно просив зняти обзор на його гітару. Вот она зараз, наконец-то, хоч чуть-чуть поучаствовать.
Уже, наверное, я ему года 4, как обещал. Окей, расскажи нам, будь ласка, за цю гитару Godin. Эта гитара просто мне дешево попалась на OLX. Godin у меня когда-то уже были, очень классно отношусь к этой конторе. А это для них, типа, топовый инструмент, я не смог пройти мимо. Тоже купил, попробовал, а он прет, пхнет. Я на нем все поменял, он теперь крутой, и я его юзаю на концертах. И даже на последней записи, которая скоро у нас будет, вот на ней он уже участвует. Я солячок до пісні «Живо» записував саме на цій гітарці, тому це новий сингл, який ви скоро почуєте, і соло саме на цій гітарі я записував. Було мені досить незручно записувати, оскільки я привик до свого леспольчика, але вона класна по-своєму. В ній вона відрізняється від інших гітар тим своїм тембром, наскільки я розумію. В ній ярко виражена середина. От, зі свого досвіду, що ти можеш сказати? Та як я розумію, тут просто огромна полость під всю електроніку, і вона така, як... И не hollow body, но большая полость, она легкая очень, и она классно подходит для всякого джаза. Не для металла. Ну, блин, эксперимент удался. И оказалось, что она классно подходит для всякого ракешника в том числе. Ну, электроника в тебе теж тут все... Все, РБ, Димарцу. А с кем мне? Что это за такие в тебе колки? А это родные. Поговаривают, что делает их шалер. Ага, кистикали такие. Написано на них Godin, да. Ну, классные клоковые колки, просто закручиваются сверху. На самом деле удобно. Зіграєш нам щось. Девушке надо задуматься. О чем? Тебя интересуют мужские жопы. Итак, последнее на сегодня с моей стороны. Это Edwards. Как считается, что это ESP для внутреннего рынка Японии. Ну, наверное, так оно и есть. Это я уже устроился когда в Джем. Классный магаз. И гитары у меня было, конечно, достаточно, но когда я попробовал эту гитару, я понял, что еще одна мне точно не повредит. Я ее, естественно, купил и все в ней поменял. Все по традиции. Звучит очень круто, метально, зло. Электроника, фурнитура, все то же самое. Тобто РБ, все плюс-минус. Фурнитура. Родна, здесь Гота, а колки Гота поменял на Додаріо. И, кстати, все записи последние. 90% на вот этой гитаре. Залишилися там якісь партії на пісні «Крик» моїм лесполом. Да, «Крик» і «Залізні хвилі» на твоєму лесполі. Вони просто не такі серединісті, вони більш такі... Ну, це був експеримент, попробуй. Жирні, і, ну, оцей інструмент, він, на наш погляд, прорізає найкраще. Ну, да, остановились на тому, що вместе з Ярославом, звукорежисером, Яросаунд, мы коллегиально выбрали этот инструмент для записи. И там только какие-то там тобто на теперішній солячки, час... какие-то там ништяки пишем на других. Основное все пишется конкретно на вот этом Edwards. Ну, ритм партии в основном пишутся на Edwards. Тому він в тебе якраз в нашому строю, да, який ми граємо? Так, як і Godin. А ну зарубай щось нам таке цікаве. Тепер я вам розповім
про свою лабасяйку. Вона мене з'явилась завдяки Дімону. Я взяв безстроковий кредит, блін, який я нещодавно, блін, нарешті вже виплатив, блін. Кожен музикант приходить в своєму житті, блін, до того моменту, коли не розуміє, що пора вже якийсь отримати нормальний інструмент. Пора продавати свій Шектор. Да, продавати свій Шектор, свій Епіфон Експлорер, блін, свій Епіфон LP100, ну, Fuji Gen History, японець, якщо Діма мене не обдурив, блін. От. Звучить він дуже круто, він дуже важкий насправді і, ну, не досить комфортний в цьому плані моїй спині, однак він охеренний і він мені дуже пасує, тому я не знаю, я, крім лесполів, я не бачу більше інших інструментів для концертної роботи, ну, однак ми його використовували і в студійній роботі, ми на нього записували ритми до пісні «Крик» і до пісні «Залізні хвилі». Мені дуже подобається, як звучить на кранчових темах саме «Нек». Він дуже жирний і дуже насичений такий. Та собі тут. От якось так, така гітарка. Струни так, ті ж самі, які використовує Дімонич. Данлоп. Я не знаю, що тут за фурнітура, скоріш за все. Готах. Друзі, дякую всім, що подивилися цей відос. В рамках нашої рубрики «Запитаю ЮАР» ви можете подивитися більше відосів на нашому YouTube-каналі. З вами був Дімон Кондратєв. І Вова. І Вова, бля, зі Львова. Дякую, давайте ще більше цікавих запитань. Ми будемо намагатися більше робити цікавих відео. До нових зустрічей, з вами гурт ЮАР.